Комунальний автопарк підприємства «Послуга» поповнився новою одиницею сміттєзбиральної техніки. З середини цього тижня спецавтівка вже на маршруті. Ми ввели в експлуатацію новий транспортний засіб, який був придбаний 4 тижні тому. Зараз він повністю пройшов вже технічне обслуговування, яке положено перед роботою. Нова машина для вивозу сміття коштувала підприємству 1 600 000 гривень. Проте якість виправдовує ціну, говорить В'ячеслав Хорт, директор послуги. Багатофункціональна спецавтівка перш за все дозволяє змінити частоту маршрутів. Нова одиниця дає нам можливість збільшувати наш парк і дає можливість проходити чаще. Повторно контейнерні майданчики, тому ми плануємо підлаштувати вже з використанням нової одиниці наші маршрути. Крім того, сучасний сміттєвоз марки МАЗ оснащений новими гідравлічними системами, запобіжниками. Все відповідно стандарту та експлуатаційним потребам. Об'єм бункера тут 9 кубів, вантажопід'ємність цього транспортного засобу складає 5 тонн. Так що на свої функції, на свою вмістимість воно повністю виконує свої. Покладене на неї очікування. Загалом на сьогодні в комунальному автопарку «Послуги» налічується 6 одиниць сміттєзбиральної техніки, яка виходить на маршрути в робочі дні. На вихідних в експлуатації 5 сміттєвозів. В найближчий час комунальне підприємство планує зміни у робочих маршрутах спецавтівок. Ми плануємо розширити, що кожен день у нас буде виходити 7 одиниць. Точніше, ця машина планується, повинна буде працювати центральні частини по кругу, щоб ми могли вулиці прибирати близько 2 разів. Так само остальні маршрути будуть зміщені, щоб збільшити частоту. Загалом комунальне підприємство «Послуга» щодня здійснює вивіз сміття, прибирання 76 контейнерних майданчиків та 346 контейнерів, що розташовані біля багатоповерхівок, 1-2 рази на день. В приватному секторі комунальники наводять лад раз на тиждень.